Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати, мене звати Роман Співак. Ну що ж, соло на трубі буде в кінці пісні, а зараз давайте, будемо реагувати. Ян, look at me, так, я, буде моя перша реакція. Текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі. Поїхали! Чудовий живий звук. Так, скажу. Ну, класно. Чудово зроблена, розумно побудована композиція. Я текст прочитав і кажу, що це, та якби, він складається з двох частин. Перша частина – це те, що він чує на свою адресу від людей, і те, як він відповідає. І він навіть голос так змінює, та? Почули трошки тембру. О, який гарний чоловік, а тут який перспективний хлопець. І тут він відповідає, що я хочу насправді. Та, і вона поїхала, що він хоче насправді. Гітарист, походу, ще гітару настроює. Класно. Ну, в принципі, так, чути більш-менш нормально. Така дискотечна диско-пісня, денс. Чудово. Сучасно в стилі. Він так, розумієте, він тролить тих людей, які стараються нав'язати йому якісь сенси життя свої, якісь, які би ти міг бути. Так, як по-дитячому відповідає. Тобто, і як він до цього ставиться? Класно, молодець. Ну, і вокал, звичайно, що не перевершено. І там начітка в нього, та якби, та така легка звучить, немов речитатив. Кльово. Ну і ще скажу по мелодії. В нього не дуже прості мелодії, скажімо, ну скажу так, не дуже вони і попсові, тому що в нього такі вони трошки складнуваті мелодійно, але мелодійно це все лягає на вухо, гарно, добре, приємно слухати. Так, хочу сказати, веде себе на сцені прекрасно, от природжений артист в своєму стилі, хоча от цей стиль і стиль Гладіатора зовсім різні стилі, от такий різнобарвний артист, немов, ну, чудовий, прекрасний актор, який може зіграти, от уявіть собі, актор, який зіграти може будь-яку роль. Класно, молодець, плюс вокально він співає чудово, плюс начитки. Поїхали, дослухаємо.
Круть. Файно. І в кінці я почув, він навіть гроулінг використав. Класно. І так змінився його голос. В принципі, тут, в цій пісні, він 3-4 різних манери співу подав. Перше, та якби до нього звертається, друге, він відповідає, хто вас питав, там ще тап, та це все, ніхто вас не питав. Я хочу те, плюс начитка репова, але це мелодійна начитка. І в кінці його вокаліст, але з цим хрипом, під хрипом. Неймовірно, потужно, класно. Водночас його голос може бути ніжним, розумієте, як легенький вітер. Знову ж таки, тут же миттєво він переключається і звучить, як розпечене залізо. Ну, клас, молодець, супер. І я радий, що вибрав живе виконання, тому що дійсно тут більше передається емоцій, більше позитиву. Давайте попробуємо ставити соло. Та, до речі, я попрошу вас підписатися, тому що 90% глядачів дивляться моє відео не підписані, а це не чесно. Ну і, звичайно, хочу ще зазначити, що більшість моїх відео не приносять мені прибутку, тому що авторське право блокує монетизацію, і монетизація відправляється на користь автора. Тобто, як ви дивитесь моє відео, то ви підтримуєте автора цієї пісні. Це добре, але я майже нічого не заробляю. Тобто, для прикладу, я за останній тиждень заробив, цей канал мені приніс $25. Тому я вирішив не воювати з авторським правом, вирішив давати добрий, хороший контент, але попрошу вас підписатися на мій інший канал, де є музичні відео з фоновою різною музикою. Для медитації, для сну, для релаксації, для роботи. Будь ласка, підписуйтесь, я зараз його запустив. Підписуйтесь, дивіться, переглядайте мої відео, мою музику слухайте на фоні. І таким чином ви зможете мене підтримати, а я вам буду дарувати хороший контент. Тому і ще, не забувайте тут також підписатися, не забувайте поставити лайк і написати якийсь комент, а я для вас зараз ще на трубі заграю. Поїхали! Навіть я так награв. Ну, тональність сі бемоль мінор. Чудово, прекрасно. Що ж, товариство, дорогі поляки, та хочу вам ще в першу чергу подякувати ще за те, що ви допомагаєте нам, українцям. Для нас це дуже важливо. Дякую вам щиро. Ну і, звичайно, неймовірний, талановитий, прекрасний у вас є співак, можете ним пишатися. І я думаю, то, що він не поїхав на Євробачення, звичайно, що погано, що він не поїхав на Євробачення, тому що він гідно би представив Польщу, і це точно було б не 19-те місце. Та, це було б, я думаю, в топ-5 він точно попав би. Чи з «Гладіатором», чи ще з якоюсь піснею. Бо я вже, це третя пісня, яку я слухаю, і прекрасно, вражає. Вражає. Чудовий артист, прекрасний музикант, прекрасні пісні, сучасно, але він, я відчуваю, він, я чую, він поєднує класичні елементи в своїх піснях, сучасні, він поєднує такі якісь цікаві елементи музики, які здавалося б неможливо поєднати, але на нього чудово виходить. Прекрасно. Ну що ж, товариство, дякую вам щиро за увагу, не забудьте підписатися на мій музичний канал, та-та-та, буду радий. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Тримайте хвоста пістолетом!